той над Віфлеємом, над щасливим краєм, там небесна звізда сяє срібним світлом рає, срібним світлом сяє на стайню Богу, що притулком стала нині предвічному Богу. Там Ісус, Син Божий, темну ніч родився, ясним світлом тої звізди в яслах звеселився. Ясним світлом тої звізди в яслах звеселився. Приносим вам, люди, радість і надію, прославляйте разом з нами Ісуса Месію. Прославляйте разом з нами Ісуса Месію. Молим тя, Ісусе, як Божого Сина, щоб у мирі веселості жила ця родина. Просим тя, Ісусе, ти наша утіха, щоб прожила ця родина на многая літа, щоб прожила ця родина на многая літа. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, сію від вашого віконця, щоб завжди світило ясне сонце, сію від вашого порога, щоб завжди була щасливою дорога, сію по всій оселі, щоб усі були щасливі та веселі. Щоб і кури у вас неслися, щоб і свині у вас велися, щоб і кіт у хаті нявка, і собака дворігавка, щоб у вас дім фінанси мав, а Господь на многая літа благословляв.